10 головних християнських чеснот, і якщо їх враховували би в житті, а зараз про них забули. От віра, надія, любов, це думаю, що це назви жінок. Да, це пізніше появились назви жінок. А чому надія помирає останньою? От задаю питання багатьом, і 99% не знаю, звідки воно взялось. Тому що оці дівчата, віра, надія, любов, вони були приречені язичниками і вмирали на очах у мами. Розумієте? І надія, а мама повинна відмовитись від християнської віри, і тоді вона буде жити, діти в Римі, і хорошо будуть жити, а вона відмовилась. Тоді їй приговорили цих дівчат к смерті, і вона бачила, як умирає одна, друга, і от черга до надії дійшла. І Надія умирала останньою, а Софія мати то. Так от, чесноти християнські повинні знати зараз, де захоронені ці дівчата, ви, мабуть, не знаєте, а треба, щоб знали ми всі. І, на жаль, наші священники поняття не мають, де вони. Ці дівчата християнські похоронені в Римі, біля Рима, село таке Еш єсть. І туди ходять паломники християні. А наші забули. Тому от повернутись до віри, віри в добро, віри в християнські чесноти, а їх 10 головних, основних, і звідки вони взялись. Тому це мені допомагає, ви розумієте, коли я от вернусь до якоїсь ситуації, ситуація виникла, а я повертаюсь до тої віри, надії, любові, добра, честь, щастя, звідки воно взялось. От це треба. Ну, душі мати і повертатись до нього в самі тяжкі і складні ситуації. Не до зброї, не до зброї, не до війни, а до християнських чеснот. Голос громади має звучати не лише на виборах. У новому проєкті телеканалу «Поділля Центр» кожен зможе скористатися правом висловити свою думку, бути почутим і побачити себе в ефірі. Народна трибуна чекає вас щопонеділка з 18 до 20 години на Майдані Незалежності у Хмельницькому.